триває другий місяць нашого героїчного спротиву окупантам. 35 днів тому кремлівські терористи масово вторглися на територію нашої держави. Україна стала як міцний кулак і тримає оборону на усіх фронтах, зокрема і на інформаційному. Телевізійний марафон на 33-му каналі «Єдині до перемоги» триває, аби ви володіли найоперативнішою інформацією. Щодня наші журналісти виходять у прямий ефір зі свіжими новинами. Перевірені факти, зйомки із місця подій та ситуація із перших вуст. А в студії для вас працює Наталка Бахомент. Бійці Азову до останнього боронитимуть Маріуполь. Про це повідомив заступник командира полку Святослав Паламар після того, як президент Володимир Зеленський заявив, що дозволив військовим покинути місто. Азовець запевнив, незважаючи на те, що вони вже більше місяця в облозі, а сили ворога на цьому напрямку переважають українські в 10 разів, покидати своїх загиблих та поранених не будуть. А як, на вашу думку, повинні чинити українські військові? Наголошую, ми будемо і надалі захищати місто. Кожен дім, кожну вулицю. Ми робитимемо все, щоб врятувати наших поранених та поховати наших вбитих воїнів. Ми чуємо про те, що безуспішно боротись з переважаючими силами, співвідношеннями 1 до 10, не маючи авіації та інше. Запитайте оборонців міста, як вони 33 дні протистоять постійним авіаційним бомбардуванням, десяткам випущених по нас балістичних ракет, обстрілами з кораблів та наземної артилерії, силами, що в десятки разів переважають наші, в повному оточенні. Нас запитують про можливість деблокади. Згадайте князя Святослава, згадайте подвиг Болбочана та інших. Рішучість і професійність командирів – це те, що найбільше цінується під час війни. Ворог показує нам картинки про захоплені квартали в Маріуполі. В той же час наші оборонці продовжують вбивати окупанта та знищувати їх техніку. Наголошую, боротьба за місто триває. Та як завжди звертаю увагу на гуманітарну катастрофу та геноцид проти місцевого населення з боку окупантів. Світе, прокинься нарешті! Рашисти вдалися до чергових провокацій. На Сумському відрізку українсько-російського кордону окупанти підірвали власний БТР. Мета – звинуватити в злочині нас, а згодом, щоб нібито помститися, нанести відповідний удар по нашим позиціям. Однак їхній план провалився. Відбулася провокація в пункті пропуску Рижівка, Сумська область. Орки встановили там свій БТР на кордоні. Самі ж його підірвали, і це була така заздалегідь спрямована провокація. Провокація спрямована на формування картинки для російських ЗМІ щодо того, начебто українці знищили їхній БТР, вони це зробили самостійно. І начебто з тим, щоб помститися українцям, вони спалили прикордонний пункт пропуску, український пункт пропуску у нас на кордоні з орками. Ми бачимо, що вони надалі діють такими інформаційними провокаціями, вони гідні палити власне майно, спалювати власну техніку, аби тільки вбивати в мозок і так вже тупим росіянам те, що це Україна начебто хотіла здійснити чи здійснює агресію, а не Російська Федерація, не російська держава чинить сьогодні наступ, іде війною в Україні і надалі здійснює геноцид і тероризм в тих містах, в тих громадах, куди вони доходять. Уже не такі сміливі. У Російській Федерації заявили про відвід військ від Києва і Чернігова. Щоправда, там запевняються, вони так йдуть нам на поступки після чергових перемовин. Окрім того, фіксують повернення техніки назад до Росії і через Білорусь. Та не чергова це, знову ж таки, ротація і окозамилювання. Що з цього приводу кажуть експерти? Деталі у сюжеті. Російські загарбники зробили крок назустріч миру. Але це не точно. Після чергових перемовин представники делегації РФ заявили, готові відвести війська на Київському та Чернігівському напрямках. Помітили повернення техніки назад до Росії й у Білорусі. Очевидці масово почали публікувати рух колон військових з боку українського кордону у тилові частини. В
Водночас у нашому МВС певні це окозамилювання, хоча невелика частина загарбницьких військ і відійшла від Києва, він однаково залишається для них головною метою. Зокрема, рашисти й надалі продовжують завдавати авіаударів як по столиці, так і по інших областях України. Процес виведення, часткового виведення певних частин, певної кількості техніки почався приблизно 2 дні тому. Тобто це сьогодні вже 3-й день, якщо говорити так. Тому це процес, який не те, що вчора було заявлено і починається щось. Тобто це справді є, в принципі, втома російських військ, є розбиті з бойової точки зору батальйонно-тактичні групування, які не можуть, по суті, вже бути бойовими одиницями. Їх треба виводити для залузування ран. Тобто оце процес, який відбувається зараз. Фіксують поповнення рашистських сил в Україні й військові ЗСУ. За даними Генштабу, напередодні окупанти завезли 2000 військових з окупованих територій Південної Осетії та Абхазії. Від 4-ї військової бази було сформовано та відряджено до України 3 батальйонних тактичних групи загальною чисельністю до 1200 осіб – російських та осетинських військовослужбовців. З підрозділів 7-ї військової бази було сформовано 2 БТГР, а це близько 800 осіб. Мають сумніви у поступках загарбників за кордоном. У Міністерстві оборони США вважають, що це лише передислокація, а не реальне відведення. Ірина Тарадай, Максим Резнік, новини, 33 канал. А цинізму ворога немає меж. За даними Генерального штабу Збройних сил України, російські загарбники продовжують чинити протиправні дії і на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, із 1 квітня рашисти планують провести чергову хвилю мобілізації у Луганській області. А у населеному пункті Велика Білозерка, що у Запорізькій області, окупанти розташували техніку між житлових будинків. Більше про ситуацію із гарячих точок – далі пряма мова. На тимчасово зайнятих ворогом територіях Запорізької та Херсонської областей ворог продовжує вчиняти протиправні дії стосовно місцевого населення. У місті Мелітополь загарбники на підступах до міста обладнали блокпости та посилили перепускний режим. Ворог продовжує грабувати домівки та квартири місцевих жителів, затримувати проукраїнських активістів та працівників державних органів України. За наявною інформацією, Збройні сили Російської Федерації й далі мають проблеми з комплектуванням підрозділів особовим складом. Так, військовослужбовці строкової служби 26-го танкового полку зі складу 47-ї танкової дивізії, які підписали контракти, після їх участі у війні з Україною, почали подавати рапорти з проханням розірвати контракт та направити для подальшого проходження служби в пункт постійної дислокації. Угрупованням об'єднаних сил на Донецькому та Луганському напрямках за минулу добу було відбито 4 атаки російських окупантів. Нашими воїнами знищено 7 танків, 7 одиниць броньованої, 2 одиниці автомобільної техніки та протитанкову гармату. Противник зазнав втрат і у живій силі. Разом переможемо! Слава Україні! Переговори приносять свої плоди, але окупанти не відступають. Президент України Володимир Зеленський оцінив результати зустрічі української та російської делегації у Туреччині. Зазначив, хоча загарбники і заявили про частковий відвід своїх військ із півночі, але все одно продовжують бомбардувати наші міста. Вірити словам рашистів не варто, як і втрачати пильність. Впевнений, ви сьогодні бачили новину, що російське військове відомство нібито вирішило скоротити бойові дії на Київському та Чернігівському напрямах. Що ж, так можна сказати і про Чорнобаївку, ніби російська авіація просто вирішила поменше літати, а російська техніка поменше їздити. Я вдячний усім нашим захисникам, усім нашим захисницям, усім, хто забезпечує оборону Києва. Саме їхні хоробрі та ефективні дії змушують ворога відходити на цьому напрямку. Проте не варто втрачати пильність. Ситуація не стала легшою. Масштаб
викликів не зменшився. Російська армія все ще має значний потенціал для продовження атак проти нашої держави. У них ще багато техніки і вистачає абсолютно безправних людей, яких вони можуть відправити в котел війни. Тому ми не розхолоджуємось, не знижуємо наші оборонні зусилля. Як на півночі нашої держави, так і в усіх інших регіонах України, куди тимчасово зайшли російські війська. Оборона України – це завдання зараз номер один, а все інше – похідне від цього. Саме на такому фундаменті я розглядаю і повідомлення щодо переговорному процесу, який триває на різних рівнях з представниками Російської Федерації. Ворог досі на нашій території, обстріли наших міст продовжуються. Маріуполь заблокований, ракетні та авіаційні удари не припиняються. Це реальність, це факти. Тому Збройні Сили України, наша розвідка, усі, хто долучився до оборони держави, це на сьогодні єдина гарантія нашого виживання. Як народу, як держави. Гарантія, яка реально працює. Так можна називати позитивними ті сигнали, які ми чуємо з переговорного майданчику. Але ці сигнали не заглушають розриви російських снарядів. Звісно, ми бачимо усі ризики, звісно, ми не бачимо підстав для довіри словам, що звучать від тих чи інших представників держави, яка продовжує воювати заради нашого знищення. Про підсумки останнього раунду мирних переговорів із Російською Федерацією розповів журналістам і Михайло Подоляк. Нарешті розставив усі крапки над «і». Чого чекати від заявленого Україною – за мить. Ми вийшли на конструкцію, на дуже таку, я скажу, важливу для України конструкцію, коли це будуть вже не фантазії, а буде конкретний договір про гарантії, безпекові гарантії, який буде юридично зафіксований. Там будуть зафіксовані країни-гаранти, які наберуть для себе міжнародні юридичні зобов'язання. І в наступний раз, коли якась там, скажімо, країна спробує напасти ще раз, ми зараз знаходимося в війні, але ми і сьогодні можемо цю війну закінчити через договір про гарантії безпеки і на майбутнє мати захист абсолютно чіткий, структурований і таке інше. І мені здається важливим, що якщо ми підпишемо договір про міжнародний договір, багатосторонній договір про гарантії безпеки, то Україна нарешті буде мати не тільки армію свою, яка дуже потужно сьогодні воює, а ще буде мати додатковий контур безпековий за рахунок країн-союзників, які будуть стояти поруч, а це все країни, ну, які ми пропонуємо бути гарантами. Всі країни мають потужні армії, в тому числі з ядерним компонентом. І тому я думаю, що в майбутньому вже ніхто не може собі вважати, що за 3-5 днів він пройде всю Україну. Правда, це і сьогодні не відбулося, да? Тому що ми бачимо, що Російська Федерація зовсім не така потужна, як з'ясувалось. Вона тільки вміє воювати з цивільним населенням. Ну, принципово воює з цивільним населенням. Але от в мене враження достатньо оптимістичні. Ну, з точки зору Стамбульського раунду переговорів. Напрацьований пакет документів, з яким ми вже виступаємо, да, ну, і пропозиції, які ми надали російській стороні, вони кажуть про те, що, в принципі, можна вже починати готуватись до зустрічі президентів. Коли саме це відбудеться, це питання вже таке логістичне, скоріше. Бо росіянам треба подивитись наші пропозиції, дати якусь попередню відповідь на них. Зараз якраз йде праця постійно в онлайн-форматі робочих підгруп, які пояснюють якісь позиції, ну, уточнюють якісь позиції. Тому ми вважаємо, що пакет документів готовий. Ключовий пакет в пакеті – це договір про безпекові гарантії, які вирішують питання війни і миру. І де вже заявлені країни є, ну, з якими пан Єрмак проводить всі консультації, то, певно, ми можемо виходити на розуміння, що в найближчий час буде зустріч президентів. Саме коли, сказати неможливо, тому що це вже питання логістичне. І запропонована нашою стороною, запропонована президентом Зеленським формула безпекового договору, вона якраз дозволяє нам відійти від класичного двостороннього договору про мир між Україною і Росією. Чому? Тому що ми вважаємо, що двосторонній договір з Росією, він, ну, такий буде не дуже гарантований з точки зору того, що Росія може завжди порушити двосторонні домовленості, але в багатосторонньому договорі, де Росія візьме на себе зобов'язання, в тому числі перед іншими країнами-гарантами, ми вважаємо, що це можливість і російській стороні вийти з війни з якимось там обличчям, скажімо так.
І тому я думаю, що їх в принципі влаштовує договір, тому що іншої формули бути не може, тому що Україна має отримати, виходячи з результатів, вже попередніх результатів війни, які ми маємо на сьогоднішній день, де Україна дуже стійко протистоїть потужній армії Російської Федерації, Україна має отримати фундаментальні, ключові гарантії безпеки, щоб ми не отримали ще якусь війну. Тому я думаю, що ми вийдемо на конкретизацію цього договору буквально за лічені дні. І відбулося перше засідання групи експертів щодо впливу санкцій на Російську Федерацію. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак провів нараду із 30 українськими та міжнародними аналітиками. Обговорили ефективність уже запроваджених проти країни-агресорки заборон та як їх посилити. Андрій Єрмак наголосив, нові обмеження треба вводити щотижня і першочергово проти найбільших рашистських банків та обов'язково запровадити ембарго на російську нафту. Ми не припиняємо дипломатичних зусиль, щоб зупинити цю війну. Хотів би також зупинитися на санкціях. Один із напрямів цих зусиль – санкційна політика щодо Росії. Наша мета – щоб санкції працювали ефективно і щоб не було жодної можливості їх обходити. Це має бути метою і для всього демократичного світу. Без жодних винятків. Жодних. Саме тому ми створили при Офісі президента групу експертів, українських і міжнародних. Вони на постійній основі аналізують реальний вплив застосованих проти Росії санкцій. Щойно я закінчив онлайн-зустріч із групою наших та американських експертів. В нараді брали участь понад 30 фахівців з міжнародних стосунків та економічної політики. Серед них Майкл Макфол, Джон Гербст, Ростислав Шурма, Деніел Фрід, Андрій Пишний, Олександр Роднянський-молодший, Дмитро Наталуха. Сьогодні на зустрічі з експертами прозвучало дуже багато думок, з якими я згоден. Зокрема, що необхідно вводити санкції проти найбільших російських банків та ембарго на експорт нафти з Росії. Або потрібна заборона на поповнення російської скарбниці коштами, отриманими від торгівлі нафтою. В подальшому цей формат санкційних консультацій буде розширено. Ми маємо намір вийти на темп щотижневого посилення санкційного тиску проти Росії. Також я хочу сказати, що я цілком поділяю думку Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Великобританії, про те, що угода про припинення вогню не може бути підставою для зняття санкцій. Я би додав навіть про початок розмови про це. Зараз наші союзники та партнери працюють над впровадженням нового санкційного пакету проти Російської Федерації. На додачу до секторальних обмежень під прицілом опиняться ланцюжки критичного імпорту. Це передбачає експортний контроль та санкції, спрямовані на постачальників, що співпрацюють з російським ВПК. І, власне, про те, що потрібно впроваджувати щотижня нові санкції, також зазначив Володимир Зеленський. Він нині звернувся до норвежців, до норвезького парламенту і, зокрема, закликав тамтешні компанії не допомагати російській воєнній машині і йти із російського ринку. Також просить Норвегію заблокувати порти для суден Російської Федерації і впевнений, що Норвегія може забезпечити енергетичну безпеку у Європі. Крім того, також, як і вже багато інших країн, закликав до того, аби Норвегія доєдналася до відбудови нашої України вже після нашої перемоги. Вперше із повномасштабного вторгнення росіян зібралися у відкритому режимі і йдеться про урядовців. Частина міністрів у Києві, а інша у відрядженнях в різних регіонах країни, заявив Денис Шмигаль. Очільник Кабміну каже, країна повертається до роботи. Основних напрямків визначили 9. Детально про них слухаємо разом. Перший ключовий пункт – армія понад усе. Мова йде про забезпечення сил оборони всім необхідним. Грошові виплати, зброя, техніка, їжа, пальне, розвиток військово-промислового комплексу – всі ресурси в першу чергу направляємо саме на сили оборони. Десятки мільярдів вже перерозподілили на армію, і так будемо робити і надалі. Окремий блок – це зброя з-за кордону.
Тут я не буду вдаватись в деталі, точно можу сказати, що забезпечимо армію і забезпечимо перемогу. Другий напрямок – це продовольча безпека. Ми сформували стратегічні запаси їжі на декілька років в Україні, тобто це ті запаси, які ми зібрали після посівної минулого року. Ми основні продовольчі запаси сьогодні формуємо з розрахунку на декілька місяців. Це не беручи основний блок зернових, а загальний продуктовий набір, який ми визначили і формуємо сьогодні для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку нашої країни. Розпочалась посівна вже в 11 областях нашої держави. Держава дала аграріям кошти на закупівлі всього необхідного, всього, що для цього потрібно. Кредити під 0%, гарантії держави перед банками, пальне, добрива, насіння – все це є. Допомагаємо аграріям також з експортом і будемо зараз активно розширювати цей напрямок, адже країна має заробляти. Запустили програму безкоштовної роздачі ключових соціальних продуктів у прифронтових містах. Держава купує більше 10 таких продуктів і далі роздає людям. Це також підтримка українського виробника, підтримка нашої харчової промисловості. Третій пункт – це нова економічна політика. Радикальне скорочення податків до 2% від обороту. Без ПДВ, без податку на прибуток, повна дерегуляція для бізнесу. Декларативний принцип роботи – найшвидша в світі митниця. Скасування імпортного ПДВ та ввізного мита. Кредити підприємцям під 0% до 60 мільйонів гривень. Допомога у релокації бізнесу в безпечні регіони. Все це разом дасть потужний ефект і має перезапустити економіку. Перші паростки цього ми вже бачимо у посплаті до державного бюджету. Четверте. Це є підтримка і соціальні програми допомоги. Пенсії в березні проіндексували. За квітень в регіонах, де йдуть бойові дії, пенсії виплачуються авансом. Всі соцвиплати платимо. По програмі є підтримка, виплатили по 6,5 тисяч тим, хто втратив роботу. Такі виплати вже отримали 3,5 мільйона людей. Всі види соціальних допомог, зарплати лікарям, вчителям – все це платиться і буде платитись. Держава буде виконувати всі свої соціальні зобов'язання. П'яте. Програма «Ти вдома» або «Допомога вимушеним переселенцям». Три ключові пункти програми – житло, робота, гроші. Зробили 500 тисяч місць для тимчасового розміщення людей. Тим родинам, які приймають переселенців, будемо допомагати з оплатою комунальних послуг. Взяли до себе родину із 3 людей, отримаєте 1350 гривень на сплату комунальних послуг. Тобто по 450 гривень на кожного, кого ви прихистите. Окремо держава буде виплачувати щомісяця вимушеним переселенцям по 2 тисячі для дорослих і по 3 тисячі для дітей або для осіб з інвалідністю. Бізнесу, який бере на роботу переселенців, заплатимо по 6,5 тисяч гривень як часткову компенсацію зарплати для цієї людини. Шостий пункт – енергетичний фронт. Назавжди від'єднались від енергомереж Росії і Білорусі. І приєднались до європейської системи НТСОІ. Історичний крок, завдяки якому маємо впевненість і стабільність. Всі види генерації працюють, вугілля на складах є, газу маємо 9 мільярдів кубів у сховищах, видобуток газу за перші 3 місяці майже не просів порівняно з попереднім роком. Стосовно палива на автозаправочних станціях, прибрали акциз, знизили ПДВ з 20 до 7%. Як бачимо, ціна бензину впала на 10 гривень на автозаправочних станціях. Сформували домовленості з європейськими нафтопереробними заводами, аби країна була з паливом. Тисячі тонн пального вже їдуть в Україну. Сьомий пункт – це логістика воєнного часу. «Укрзалізниця» стала однією з основних компаній для держави. Щодня перевозяться тисячі тонн вантажів, сотні тисяч людей. Для автотранспорту відкрили окремі логістичні маршрути. Будуємо нові склади на західному кордоні, а також плануємо там вже найближчий час відкривати нові пункти пропуску. Восьме. Світ з Україною. Три ключові напрямки – гуманітарна допомога, санкції проти агресора і фінансова допомога для нашої держави.
По гуманітарній допомозі вона тепер їде через кордон за 10 хвилин по декларації на одну сторіночку. Жодних черг немає, жодних дозволів не потрібно. З 4 березня завезли вже 160 тисяч тонн такої гуманітарної допомоги в Україну. Далі по санкціям. Вони вже безпрецедентні. Росія ізольована, але цього, безумовно, мало. Агресор має бути відкинутий не в 90-ті роки, а в 19-те сторіччя. Він на це заслуговує, тому продовжимо говорити з партнерами щодо ембарго на купівлю нафти, щодо заборони заходу російських кораблів в європейські порти, щодо припинення роботи в Росії всіх західних компаній. Паралельно з цим ми кожен день маємо розмови щодо фінансової підтримки України. Більше 3 мільярдів доларів уже отримали, ще щодо 10 мільярдів доларів ведемо перемовини, і це лише початок. 9-й пункт – це відновлення України. Знову ж таки, три пункти або три напрямки, з яких складається відновлення України – це грамотний підрахунок і правильний підрахунок всіх збитків наших людей, нашої держави, пов'язаних з цією агресією. Друге – це заморозка і арешт всіх російських коштів і активів за кордоном. Третє – це акумуляція коштів від партнерів у фонд відновлення України. Мова йде про новий план відновлення нашої держави, який об'єднає країни світу від США до Японії, від Австралії до Канади, країни Європи готові, демонструють лідерство в цьому питанні. І сподіваюся, це буде не лише на словах, але ми дійсно побачимо, що таке об'єднана Європа, що таке об'єднаний світ навколо України. Безумовно, ми продовжимо перемовини щодо якнайшвидшого початку і підготовки до нашого вступу в ЄС. Україна має отримати статус кандидата на членство в Європейському Союзі не колись, там в майбутньому, а вже зараз. Ми активно над цим працюємо. Пріоритети змінилися. Нині головне завдання фінансової системи України – безперебійне забезпечення пенсій, зарплат та виплат для військових. Про це заявив профільний міністр Сергій Марченко. У березні всі заплановані видатки вдалося покрити. Зокрема, завдяки підтримці іноземних організацій та урядів і, звісно, платникам податків в Україні. Нині закликають українців купувати військові облігації. Аукціони проводять постійно. Так, за 5 у цьому місяці вже виручили 30 мільярдів гривень. А люди, що втратили роботу і зареєструвалися у ЄПІ, підтримці вже отримали по 6,5 тисяч гривень. Кошти вже отримали 3,5 мільйони українців, і на рахунки вже надійшло 22 мільярда гривень, а загалом заяв на участь в програмі більше 4 мільйонів. Тобто ці кошти будуть найближчим часом також виплачені. Ми виконуємо рішення президента України щодо підвищення грошового забезпечення військовослужбовців. Ви знаєте, що на період воєнного часу військовослужбовці отримують виплати по 30 тисяч гривень, а тим, хто безпосередньо бере участь в бойових діях, розмір виплат збільшено до 100 тисяч гривень на місяць. Крім того, збільшено виплати сім'ям загиблих до 15 мільйонів гривень. Це, скажу вам, що це на сьогоднішній момент це основні такі видатки, які ми здійснюємо, які ми намагаємося профінансувати. Деякий бізнес, дякую йому, авансовано сплатили податки, що дозволило нам в березні безперебійно здійснювати всі платежі. Але разом з тим, щодо, наприклад, митниці, ми розуміємо, що митниці, які ми не можемо зараз контролювати, які зупинилися на тих територіях, де ведуться бойові дії, вони не працюють. І тому надходження по митниці зараз складають десь п'яту частину від довоєнного стану, зокрема, на сьогодні, за березень місяць, надходження від митниці склали 6,7 мільярдів гривень. Це при довоєнному розписі 32 мільярди. В перемовинах ми з нашими партнерами проводимо роботу на суму більше 6 мільярдів євро. В бюджет України вже отримано близько 3 мільярдів євро на рахунках казначейства. Що це за програми? Декілька слів скажу. Зокрема, це Міжнародний валютний фонд надав нам швидку фінансову підтримку в розмірі 1,4 мільярдів доларів США. Це макрофінансова допомога Європейського Союзу. Бюджет ми отримали вже 600 мільйонів євро. Світового банку 312 мільйонів євро.
Європейський інвестиційний банк – 639 мільйонів євро. На жаль, окупанти обстріляли Хмельницький вперше із початку війни. За ніч нанесли ракетні удари по трьох промислових об'єктах області і, на щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. На Харківщині зафіксували близько 180 обстрілів із градів, а ще майже 4 десятки із мінометів. У Маріуполі загарбники поцілили у будівлю Міжнародного комітету Червоного Хреста. А ось у Києві ворожі снаряди не долетіли до пункту призначення. Їх збила ППО. Усі деталі уже за мить. Рашисти продовжують бомбардувати українські міста. Цієї ночі випустили декілька ракет на Київ, та їх успішно збила ППО. Вкотре нанесли удари по Харківщині, здійснили майже 200 обстрілів із градів та ще 4 десятки з мінометів. Вкотре під прицілом окупантів опинився Лисичанськ на Луганщині, а саме житлові квартали міста. Рятувальники евакуювали 13 людей, на жаль, є загиблі. Поцілили і у дитячий садочок. На связи. А на Донеччині ворог вкотре використав заборонену зброю. На Мар'їнку скинули фосфорні бомби. Також обстріляли житлові будинки. Наземні війська відводять, а з повітря атакують. Окупанти здійснили авіаудар на Ніжин, що на Чернігівщині. Загинула одна людина, шестеро поранені. Всю ніч рашисти обстрілювали й сам обласний центр. Знову знищені об'єкти цивільної інфраструктури, знищені бібліотеки, торговельні центри. Ну, інше, багато насправді будинків, тому що всю ніч ворог гатив по місту Чернігову. Рашистські ракети долетіли до Хмельницького вперше із початку війни. Загалом по області влучили у три промислові об'єкти. Напередодні атакували Старокостянтинівський аеропорт. На щастя, в усіх випадках обійшлося без жертв і постраждалих. Наразі слідчі фіксують наслідки руйнувань. Усі матеріали передадуть СБУ. Вчора в день російський агресор завдав ракетного удару по військовому об'єкту у місті Старокостянтинів на Хмельниччині. Вночі відбулось три удари по промисловим об'єктам області. Пожежі локалізовані силами ДСНС. Також цієї ночі одну ворожу крилату ракету на Хмельниччині збив український винищувач. За задумом окупантів, вона мала вдарити по цивільним об'єктам. Юлія Васильєва, Максим Резнік, новини, 33 канал. Усі хмельничани, затамувавши подих, чекали на це повідомлення. О півночі, 25 хвилин, Олександр Симчишин, міський голова, написав: відбій повітряної тривоги і ситуація під повним контролем. Поки все. Зараз спробуємо дізнатися детальніше про ситуацію у місті. Пане Олександре, чи чуєте ви нас? Чую добре. Слава Україні. Героям слава. Знову ж таки, я чекаю того моменту, коли ми будемо з вами, так як і раніше, спілкуватися про те, як наше місто розвивається, як класно у ньому жити, як буде класно ще далі, але, на жаль, маємо зараз те, що маємо. Як ви цю ніч пережили, скажіть нам? Дасть Бог. Ну і, звичайно, що ми до того маємо докласти максимум зусиль. Повернемось до того моменту, коли будемо мати приємні ефіри і будемо говорити про розвиток, про критику якихось наших дій. Ну, але зараз дійсно немає нічого важливішого, ніж наша перемога. Ніч була непростою, ну, але контрольованою, скажімо так. Це перша ніч, коли ворог нас обстріляв напряму. До того ми могли спостерігати, як ворог бомбить інші українські міста або обстрілює вже і сусідні наші міста, так само зазнавали прямих ударів. Ну, тут, власне, вперше ворог і по Хмельницькому вдарив. Дійсно, вночі оперативно повідомлення, те, яке було, яке я зробив, було максимально коротким. Інакше і не може бути в умовах війни. В умовах, коли будь-яка зайва некоректна інформація може працювати на ворога. Вранці вона вже трошечки була розлогішою, ми вже трошечки повідомили детальніше. Ну, але теж є багато речей, про які зараз не можна говорити, які можна буде десь тільки згодом розповісти. Ситуація контрольована. Відзначу, що надзвичайники, усі оперативні служби, правоохоронці спрацювали доволі таки якісно, оперативно, максимально швидко змогли локалізувати можливі наслідки, тому особливо негативних наслідків немає. Ворог вдарив по одному з промислових об'єктів.
Я свідомо саме це слово сполучення використовую один з промислових об'єктів. Хоча ми розуміємо, що будь-які об'єкти, промислові, соціальна інфраструктура, військова інфраструктура, критична інфраструктура, абсолютно всі перебувають під загрозою ударів, бо ж ворог б'є абсолютно по всьому. Да, перед нашим включенням ви показували сюжети з інших міст і областей, школи, садочки, роддоми, житлові будинки, палаци творчості, театри. Для них же ж немає особливої різниці, по чому бити. Вони знищують все українське. Тому треба тримати себе в тонусі, треба адекватно реагувати на сигнал повітряна тривога. Розуміти, що це ніхто не робить цього заради якоїсь забавки. Це дійсно життєво важливо. І спускатися в укриття і бомбосховища. Тому що в останні дні у нас дуже багато хмельничан до того трошечки так. Занадто розважливо ставилось, коли є повітряна тривога. Кожен собі там задумувався, ай, мене це обійде. Тому треба нагадати всім, що це жорстока війна. Немає жодного населеного пункту, який би міг бути в безпеці в Україні і прилетіти може будь-куди. Як і немає жодного безпечного місця, окрім укриттів, бомбосховищ і сховищ. Треба ховатися, треба перетерпіти. Тільки так можна зберегти своє життя. Ну і дуже дякую всім засобам масової інформації, всім нашим активним дописувачам соцмереж, телеграм-каналам, усім, хто, скажімо так, є адміністратором і створювачем новин, за те, що ніхто не погнався за хайпом, всі дотримались інформаційної гігієни, причому такої майже зразкової, ніхто нічого не публікував, не писав, не знімав, а оприлюднив офіційну інформацію, коротку, коректну, ту, яку ми, власне, надали. Це дуже важливо. Бо будь-яка інформація некоректна, вона шкодить нам і допомагає ворогу. А цього робити ніхто із журналістів точно не хоче. І ви точно це знаєте. Я хотіла вам поставити ще ось таке запитання, яке вже трошечки пов'язане, мабуть, з вашою попередньою роботою. Не з тою, якою ви зараз займаєтеся, а з історичної точки зору. Зараз от ви кажете, наскільки жорстока війна, яку веде проти фактично мирного населення російська армія. Ви пам'ятаєте взагалі, щоб в історії були ось такі прецеденти? І, зокрема, ми ж воюємо з Росією, скільки, мабуть, українська держава і існує. Чи завжди було ось таке саме ставлення? І чи були якісь подібні прецеденти в історичній площині на інших територіях, чи тільки на наших? Ми, я маю на увазі, от, фактично, праве середовище, в основному, да, постійно говорило про те, що орки, рашистські орки ніколи нам братами не були. Це відвертий міф, який нам нав'язували. На жаль, дуже багато і українців на то велися, казали, що о, там браття і так далі, якісь там спільнокореневе походження і так далі. Ну, але якщо вчити історію, то прекрасно зрозуміло, що немає в нас ніякого спільного походження. Ми абсолютно різні, ми абсолютно різні за походженням, ми абсолютно різні ментально, світоглядово. І це зараз дуже чітко помітно, да? Тому що уявити, щоб український воїн телефонував до дружини і казав, що я тобі тут трошечки кресовочок притарив, вони поношені, ну але нічого, ну це неможливо. Уявити, щоб український воїн телефонував мамі і з 10 слів 9 – це мат, і в мами аналогічно з 10 слів 9 – це мат, коли вона спілкується з дитиною, це неможливо. Ми абсолютно різні, в усьому різні. І через то рашизм він завжди хотів українців знищити. І це, знову ж таки, тому, хто трошечки історію цікавиться, вивчає, це очевидні речі. Століттями вони нас знищували як українців. Тому що українці – це антиподи їхні. Українці – це вільні люди. Люди, які мають гідність. Люди, які мають за себе постояти завжди. Люди, які дають собі раду. Вони інші, вони звикли до іншого устрою. У них є цар-батюшка. Да, їм можна навішати лапші на вуха, і вони будуть вірити, що тваринами, там, кажанами, гадюками і вужами можна біологічну зброю переносити. І українці тут набудували біологічних лабораторій. Вони ж в це вірять, насправді. Тому треба розуміти, що це світоглядова війна, насправді. Стосовно методів війни, ну, українська армія, вона, звичайно, що є скажімо так, правильною армією. Українського воїна важливе поняття честі, дотримання військових законів. В орків все навпаки. В орків нема ніяких міжнародних конвенцій, нема честі, нема військових понять.
Вони, от я спілкуюся з міськими головами, колегами, вони кажуть, що, ну, повірте, якщо є ідентифікована будівля, що там діти, то туди точно прилетить. Бо вони це цілеспрямовано роблять. Це не людський фактор, не помилка. Це цілеспрямовано по дітях, це цілеспрямовано по жінках, по перинатальному, цілеспрямовано. Тому, ну, важко знайти, звичайно, прецеденти такі в історії, ми ж не будемо там далеко десь в середньовіччя заходити. Але, ну, методи війни саме такі, людьми, так? Які навіть пережили Другу світову, вони все одно говорять, що принаймні якісь елементарні поняття військових правил було, да? А тут, ну, можуть підійти, от там люди, які евакуювалися там з Гостомеля, розповідають, стоїть дві жінки на вулиці біля магазину, під'їжджає танк і стріляє по магазину, стріляють по жінках. Ну, це дичина якась просто, да? Одичалі, вибачайте за русизм, за мову орків, да? Одичали ті, які там в «Грі престолів» за парканом сиділи, там вони і повинні сидіти, насправді. Ми маємо вигнати їх з своєї української землі, побудувати величезні паркани, будувати нормальну державу, таку, яку ми будували. Ми вільні люди, для нас важливо свобода, демократія, гідність, в них інші цінності. І, власне, останнє буде зараз запитання. І, знову ж таки, до вас і як до громадянина України, і як до великого патріота України. Зараз ми також бачимо, вчора відбувався ще один раунд перемовин. І після того, знову ж таки, ну, українці прямо люблять поляризуватися, щоб не сталося, аб зрада або перемога. І от вже частина людей вирішили, що ті домовленості, які пропонує Україна для того, аби ми мали якісь гарантії безпеки, що то вже однозначно зрада. Чи можете ви вже зараз давати якусь оцінку і як ви бачите розвиток ось цієї ситуації? Чи справді це стане отим парканом, про який ви щойно говорили? Ну, власне, не можу, на жаль, повну оцінку давати, да, в силу того, що воєнний стан. Ну, але радив би всім нашим глядачам, звичайно, не кидатись в крайнощі. Крайнощі – це дуже небезпечно. Плюс треба розуміти, що це вже війна на певний тривалий проміжок часу. Це не спринт, це не бліцкриг, і тут не ура-патріотизм, а тут витримка, тут системна робота, тут вміння розподілити сили. Да? Це довготривалий забіг, але його виграють ті, хто вміє розподілити сили, хто має терпіння, а не просто виграв там перших 100 метрів. І це треба розуміти. Тому не треба кидатись в крайнощі, треба тримати стрій, треба постійно, скажімо так, собі давати раду, щоб не вдаватись там в паніку, опускати руки, нервувати, говорити, що мені страшно, важко і так далі. Важко зараз в Маріуполі, да? Якщо ти в Хмельницькому, ти маєш пахати просто через не можу, щоб кувати українську перемогу. Я не вірю в домовленості ті, які зараз відбуваються. Я думаю, що домовленості реальні будуть тільки на рівні, можливо, там найвищих посадових осіб. Ну і взагалі оркам я не вірю взагалі, да? Маючи історичну освіту, я знаю, що ці домовленості нічого не вартують. Вони зараз щось пообіцявши, через півроку передумають. Через рік передумають, через 5 років передумають, через 10 років передумають. І тоді нашим дітям доведеться знову воювати за українське майбутнє. Я вірю в українського воїна, в українських воїнів, які воюють в різних структурах. Я вірю в них, вірю в їхню мужність, в їхню силу. Я прекрасно знаю, бо з ними спілкуюся, що їм дуже важко. Тут теж треба не гнатись за ура-патріотизму. Дуже важко. І ми втрачаємо багатьох наших кращих синів і доньок українських. Ну, але я вірю в українську націю. Про те, що вона здатна розподілити сили на довший проміжок, що вона здатна віддати все, що має заради перемоги, і те, що вона здатна перемогти. Тільки нашими перемогами ми можемо, скажімо так, говорити про якийсь договір. Якщо ми не будемо перемагати, ну... Так, в нас дещо зник зв'язок, мені здається, але так, ми, звісно, зрозуміли, що мав на увазі пан Олександр, що ми маємо своїми руками також гартувати і прагнути до цієї перемоги. Кожен із нас.
Тим часом ми повертаємося, перш за все, я ще дякую пану Олександру за те, що зміг доєднатися до нашого ефіру. І сьогодні в нас була дещо інша розмова, не про комунальні справи в місті, а про загальносвітові, про те, як нам далі також бути. Відтепер у дії можна подати заявку на компенсацію за зруйноване житло під час війни. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Спершу необхідно оновити додаток, зайти у розділ «Послуги» та обрати пошкоджене майно, а далі доведеться покроково внести усю інформацію. Після реєстрації очікуйте на повідомлення про початок процедури оцінки та компенсації. Найближчим часом уряд врегулює цей порядок, а за тиждень відповідна послуга буде доступна і офлайн у ЦНАПах. Наш фокус великий зараз спрямований на те, щоб зробити так, щоб російська економіка якнайбільше постраждала від цієї агресії, тому що вони на ці гроші будують танки, ракети, бомби, потім скидують їх на нас. І ми вважаємо, що це допоможе нам усім прийти до перемоги швидше. Десь приблизно вже сотні компаній, 400 плюс компаній, наскільки мені відомо, ми вже покинули Росію. Ми сфокусуємо свої зусилля власне на IT-секторі, на технологічних компаніях. Але, наскільки я пам'ятаю, ми до цього перші долучилися, але зараз вже багато хто з інших секторів працює на інші сектори. Звичайно, починаючи від таких компаній, як Microsoft, IBM, Intel, компанії з Тайваню, компанії, які з Америки, це навіть там платіжні системи, MasterCard, Visa, це PayPal, це дуже багато компаній, які надають різні сервіси. Я бачу це так, що і ми це підтримуємо, що багато зараз навіть в їх військовій промисловості використовуються високі технології. І якщо ми позбавимо їх цієї складової, то, мабуть, на нас буде менше ракет летіти. Також це ж питання податків. Вони ці податки направляють на те, щоб фінансувати все це. Плюс треба розуміти, що усі технологічні гіганти, всі ці компанії, вони приносять в країну валютну виручку. Тобто це те, що зараз от Росії не вистачає. І в IT, як і в Україні, до речі, дуже великі зарплати для країн таких, як Росія, як Білорусь, і наш регіон, власне. Да? Тому чим більше ми цього робимо, тим більше... І взагалі ця блокада, вона робить так, що людина, нормальна, звичайна людина, вона не може жити в країні, в якої немає доступу до базових сервісів сьогодні, які там, наприклад, от Slack пішов, да? Інструмент для колаборації розробників. Пішов, наприклад, там PayPal, інструмент для оплати. Да? І я, якщо я IT-фахівець, я в цій країні навряд чи залишуся, тому що мені важко просто, принаймні, просто отримати гроші за свої закази. Одеск закрив, наприклад, російським користувачам взагалі можливість реєструватися і працювати. Це от я як розробник, якщо я розробник, я багато можу отримувати замовлення від цієї платформи і за цей рахунок жити. І зараз мені треба виїжджати з країни. І Росія просто втратить свій найбільший людський потенціал. І це вже, ми знаємо, що десь більше сотні тисяч людей вже залишилися. Я нагадаю, що щойно ми мали змогу послухати Олександра Бортнякова. Він є заступником міністра цифрової трансформації України і розповідав він якраз про блокаду технологічного сектору Російської Федерації. До чого все це може призвести?
10 мільйонів українців були вимушені залишити власні домівки через війну, і більшість з них, а це 6 мільйонів, зосталися в нашій країні. Голова пропрезидентської партії Олена Шуляк розповіла про підтримку, яку нині надає держава для вимушених переселенців. По 2 тисячі на дорослу і по 3 тисячі гривень на дитину. Такі кошти за березень можуть отримати зареєстровані у ЦНАПах і соцзахисті українці, і їх уже понад 130 тисяч. Наступного тижня стати на облік можна буде простіше, бо відповідну послугу запустять у дії. Крім того, люди, котрі прихистили у себе вдома українців, котрі втратили житло, отримують компенсацію за комуналку, а підприємці – за двомісячну зарплатню новим працівникам. І вже працюють над тим, аби повернути втрачені квадратні метри власникам житла у районах бойових дій. В парламенті вже зареєстрований законопроект 7198. Ми сподіваємося, що він буде обов'язково розглянутий на наступній сесії. Він стосується того, що люди, які втратили своє житло, домівки яких зруйновані або пошкоджені, вони обов'язково на сьогодні реєструються вже через дію і будуть мати право отримувати компенсацію не грошима, а квадратними метрами. Є певні обмеження, 150 метрів квадратних можна буде отримувати компенсацію такого житла. Цей закон стосується громадян України, стосується лише поки що житлових приміщень, для того, щоб держава вже зараз почала працювати, почала прораховувати, яким чином, з використанням яких коштів. До речі, ми рахували, це надзвичайно високі цифри, це сотні мільярдів гривень, для того, щоб зараз вже починати відпрацьовувати над тим, щоб наші громадяни могли отримувати метри квадратні як своє житло. Я знаю, що це питання турбує велику кількість людей, тому що багато міст вже не мають повністю зруйновані будинки, і ми цим законопроектом передбачили можливість, що людина, коли буде обирати компенсацію метрами квадратними, вона зможе обирати і місто безпосередньо, де вона хоче оселитися в майбутньому. Наприклад, якщо в неї зруйнована квартира в Харкові, вона звичайно зможе обрати відповідну квартиру такого ж метражу, наприклад, в іншому обласному центрі з такими ж характеристиками. Ми сподіваємося, що ця ініціатива вже сьогодні допоможе, по-перше, збирати інформацію для того, щоб їх використовувати в судових позовах до того, щоб мати вже відповідні компенсацію збитків з боку Російської Федерації, ну і зараз вже готувати всі плани по відновленню нашої країни. Коли і противник хвалить, це ж чудово. Нова порція обурення рішеннями російських військових надійшла від Стрілкова Гіркіна. Слухаємо і насолоджуємося. Нашим частям в будь-якому випадку треба буде думати, учитывая, що військ из пальца наш фанерный маршал не высосет, который заявил об успешности первого этапа операции. Ну, конечно, чего ж. Вот. Не скажет же он, что я обгадился. Нет, никогда не скажет. Вот. Поэтому придется нашим, видимо, оттуда отступать в любом случае. И, видимо, перебрасывать войска туда, где действительно есть возможность что-либо сделать. Хотя, честно сказать, я выражаю сомнение в том, что упустив золотой месяц, первый месяц, наши войска сумеют окружить и уничтожить Донецкую группировку противника. Я хочу отметить, что, к сожалению, я наблюдаю, что украинское командование действует на порядок адекватней с военной точки зрения, чем российское. Можете за это меня назвать предателем и так далее и тому подобное. Извините, я хоть какой-никакой, но все-таки профессионал-спецслужбист, имеющий боевой опыт, и немалый. Гарний видих, нам подобається. Найшла коса на камінь. Уночі Росії сколихнули потужні вибухи. Біля міста Білгород спалахнули склади боєприпасів. Російські ЗМІ одразу ж повідомили, що причиною вибухів, за попередньою інформацією, став людський фактор. А наші медійники заявили, то справа рук українських військових. Пізніше білгородський мер повідомив про пожежу на складах, однак що до цього призвело, коментувати не став. Відреагували на інцидент і наші владці, зокрема міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук запевнила. Переконана, самовільна детонація арсеналу спричинена неналежною технікою безпеки. Йо-моё, там вообще... Ти видишь?
Лише вчора український генштаб попереджав про загрозу самодетонації боєприпасів, величезний склад яких Росія облаштувала біля Чорнобильської атомної електростанції. Росія має негайно вивести свої війська з Чорнобильської зони. В контексті ядерної безпеки безвідповідальні та непрофесійні дії російських військових становлять дуже серйозну загрозу не тільки для України, а й для сотень мільйонів європейців. Тому ми вимагаємо від Радбезу ООН негайно вжити заходів по демілітаризації зони відчуження Чорнобильської АЕС та введення туди спеціальної місії ООН для усунення ризику повторення Чорнобильської ядерної катастрофи в результаті дій російських окупаційних військ. Так звана друга армія світу втягує у війну українських дітей. Співробітники управління СБУ у Харківській області викрили малолітнього хлопця, якого рашистська розвідка використовувала як коригувальника вогню. Хлопчик зізнався, окупанти написали йому в телеграмі і пообіцяли заплатити гроші за інформацію про позиції ЗСУ на території міста. Щоправда, після виконаного завдання кошти він так і не отримав. Ну, я побачив рекламу, то в телеграмі. Російську? Да. И там говорили насчет, если ты скажешь нам местоположение, мы тебе дадим денег. И что дальше было? И я сказал местоположение, но потом они просто стали реже мне отвечать и все. Денег не заплатили? Нет. Понятно. Ну что ты по этому поводу думаешь? Я думаю, что так не надо делать, потому что это плохо, вы мешаете нашим войскам. И денег вам в любом случае не заплатят. Это просто обман. Мало так отец. Я очень сожалею, что так произошло. Родителям хочу сказать, контролируйте, пожалуйста, свои телефоны, потому что было все на доверии из серии, что переписываться со своими сверстниками, а получилось очень печально. И очень сожалею, мне очень стыдно. Батьки, справді перевірте телефони ваших дітей, аби просто не стати. Не опинитися на місці ось цього чоловіка, якого ми щойно бачили. Бо вже 145 дітей загинули та 222 поранені за час повномасштабних бойових дій на території України, які веде Росія. Про це повідомляє Офіс Генпрокурорки. Найбільше постраждалих маленьких українців у Київській області – 69, у Харківській – 49, у Донецькій – 54. Через бомбардування та обстріли пошкоджено 790 закладів освіти, 75 із них зруйновано повністю. Найгірша ситуація у Донецькій, Харківській, Миколаївській, Сумській, Київській, Херсонській, Чернігівській областях та столиці. Російські війська у Броварському районі обстріляли склади із харчовими продуктами. Через авіаудари почалася масштабна пожежа. Вогонь охопив приміщення площею 20 тисяч квадратних метрів. ДСНСівці боролися із загорянням приблизно 16 годин. Постраждалих немає, але підприємству завдані шалені збитки. 80% продуктів непридатні для споживання. А все, чому вони б'ють по таких харчових складах? Бо окупанти намагаються створити в Україні гуманітарну катастрофу. Про це заявив і постійний представник України в ООН Сергій Кислиця на засіданні Радбезу. Мовляв, план бліцкригу Росії провалився, і вони починають здаватися до жорстких методів знищення українського народу. Блокують сільськогосподарську діяльність в нашій державі, не допускають гуманітарні вантажі до міст, які тримають оборону, та продовжують бомбардувати житлові квартали. Після провалу першочергового плану з Бліцкригу російські війська перейшли до плану Б. Він передбачає створення гуманітарної катастрофи на всій території України. Хочуть знищити сільськогосподарський потенціал України, щоб залякати українське політичне керівництво та народ і схилити їх до капітуляції. Інструментарій вкрай жорстокий. Це умисне руйнування житлових кварталів, об'єктів життєзабезпечення, ракетні обстріли по всій країні, блокада міст, порушення логістики, гуманітарних коридорів, терористичні акти на окупованій території.
А від військових наші українці готові оборонятися. Голова Київської обласної військової адміністрації Олександр Павлюк оцінив організацію опорних оборонних пунктів в області і зазначив, там працюють справжні професіонали, люди з бойовим досвідом. Тому, якщо ворог знову наступатиме, за безпеку краю можна не хвилюватися. Дуже задоволений сьогодні роботою на опорних пунктах. Дійсно, видно професіоналізм. Люди, які мають бойовий досвід, максимально підготовилися до війни, настроєні, підготовлені. Я думаю, ворог тут не прийде. Якщо всі решта так будуть на такому рівні зроблені, то за Київщину можна бути спокійним. Окрім адміністративної відповідальності, можуть ще й мобілізувати. За порушення правил дорожнього руху, а також за недотримання вимог комендантської години, чоловіків призовного віку на Хмельниччині спрямовують до військкоматів. Про це повідомили у патрульній поліції області. Скільки уже порушників отримали змогу пришвидшити шлях до армії, почуємо разом. Окрім адміністративної відповідальності, на час війни всі нечемні на блокпостах, порушники комендантської години та грубі порушники правил дорожнього руху отримують скерування на військово-лікарську комісію з подальшим оформленням у підрозділи Збройних сил України. На сьогоднішній день вже є таких 4 випадки за порушення комендантської години. Це ж не відразу їх відправляють на фронт. От зловили за руку і відправили в автобус і на фронт. Їх направляють на військово-лікарську комісію. Там ще не 100%, що кожен є придатним до несення служби, особливо в умовах воєнного стану. Їх просто відправляють на військово-лікарську комісію. Там в цих повістках там вказана дата і час, коли потрібно прибути до військкомату і які речі треба мати з собою. Хлопці, чоловіки прибувають до військкомату і їх спочатку відправляють на військово-лікарську комісію. А лише потім вже по результатах її приймають рішення, чи придатна людина до служби, чи не придатна. Уважно слідкуємо за новинами і вже бачимо також, що зараз в Хмельницькій області оголошено повітряну тривогу, тож, будь ласка, перейдіть в укриття, бо краще берегти себе. І так потрібно зараз робити, ми знаємо, до чого може призвести якась легкість, легковажність в такому ставленні. І ми мусимо з вами також попрощатися. Такими були останні новини. Більше інформації ви завжди знайдете на наших сторінках у соціальних мережах. Не забувайте підписуватися на оновлення. До зустрічі і звісно, бережіть себе.